На землі є безліч спекотних місць. Лісові пожежі, лавові потоки, ливарні заводи, внутрішні частини тостерів, ядерні реактори тощо. Але якщо ми говоримо про звичайне нагрівання землі сонцем, про клімат і погоду, то де на землі найгарячіша поверхня? Дехто з вас може згадати долину смерті в Каліфорнії. Непоганий здогад. Адже температура 56,7 градуса за Цельсієм, що спостерігалася понад 100 років тому у Фернес-Крік, залишається, згідно з офіційною статистикою, найвищою будь-коли зареєстрованою температурою. Проте метеостанції вимірюють температуру повітря в тіні на висоті 1.5 метра над землею. Але якщо вам доводилося ходити босоніж по піску в спекотний день, то ви знаєте, що поверхня під прямими сонячними променями може бути суттєво гарячішою, ніж повітря над нею. До того ж, по всьому світу розміщено лише 11119 офіційних метеостанцій, а це одна станція на 13 тисяч квадратних кілометрів, або в середньому близько 6 станцій на територію розміром із Шотландію. Шотландія, звісно, не претендує на титул найспекотнішої території. Надзвичайно гарячі місця, як-от пустелі, зазвичай віддалені і мають дуже суворі умови, що пояснює малу кількість метеостанцій там. Щоб знайти найгарячіше місце на планеті, потрібна армія студентів-метеорологів для встановлення термометрів і знімання їхніх показань на кожному квадратному метрі нашої планети. Або ж ми могли б вимірювати температуру поверхні Землі з космосу, що НАСА й робить щодня. Супутники Terra і Aqua оснащені інструментами спектрорадіометрами, які вимірюють параметри інфрачервоного або теплового випромінювання поверхні Землі. Вони не можуть похизуватися високою роздільністю, оскільки вимірюють середню температуру для кожного квадратного кілометра. Та все ж це в 13 тисяч разів краще, ніж за допомогою наземних метеостанцій. Отже, де розташований наш переможець? Найгарячіший квадратний кілометр Землі. І це не Фернес-Крік, де зареєстрували лише 62,7 градуса. І не плато випалена пшениця в іранській пустелі Дештелут, незважаючи на неодноразові претензії на статус найспекотнішого місця на Землі. Втім, наш переможець розташований зовсім поруч, в цій самій пустелі. 70,7 градуса за Цельсієм. Найвища зареєстрована тут температура поверхні. Це на 1 градус більше, ніж потрібно для згортання білків у яєчному жовтку. Ви можете обійтися без пательні, щоб приготувати на сніданок яєчню.